Усім привіт! Я рада бачити на своєму каналі. Мене звати Ільф, а це гра Divinity Original Sin, друга частина. Та замовкни ти! І сьогодні ми продовжуємо грати цю прекрасну гру. Ми на острові зайшли вже у Форт Радість. Ми зібрали команду, з якою будемо подорожувати. І тепер ми продовжуємо далі рухатися, знайомитися з цією територією, дізнаватися квести, проходити їх. І нарешті наша головна ціль на сьогодні – це банально вижити і зняти цей нашийник. І так, і хто в нас взагалі в команді, так швиденько прибіжимося, кого ми з собою взяли. Перший – це Червоний принц, принц імперії, майбутній правитель. Далі це в нас Фейн, вчений, із раси вічних. Що це за раса, ми ще поки не знаємо. Але єдине, що ми знаємо, що він нагадує нам скелета, точніше він зараз в образі скелета, і йому потрібно маскування. І Лоус, це дівчина, яка має певні дивні зв'язки у своїй голові і вміє спілкуватися з надприроднім. Також за нами в'язався чорний кіт і білка. Лора. Так, щось тут народ розкричався. Щось мені це не подобається. Що тут у нас таке? А що тут у нас таке? Dear one, help me teach this beast. He must respect. А чому? В чому претензія? Чому повинен? Respect? Huh. Someone's got to keep this place running. Griff can't do it for free. Why'd you gotta make this so hard? An intense-looking man steps between the thug and the elf and rolls up his sleeves, revealing well-muscled and heavily scarred arms. You recognize him. It's Ifan, who you met aboard the ship on the way here. Just stand aside, won't you, mate? This is no business of yours. Lone wolves decide their own business. The thug freezes in fear for a moment before shuffling back to the protection of his crony. Мені дадуть нарешті щось сказати. Да, до речі, я не читаю діалоги, які озвучені, тому що я не зовсім бачу в цьому сенс. Так як я в більшості буду просто заважати своїм перекладом і своїм бовтанням, тому що, по-перше, є текст на екрані, це причина, чому я вибрала саме цю локалізацію. А по-друге, воно вже озвучене, і якщо я буду ще поверх нього говорити своїм голосом, то воно буде каша-малаша, чесно. Я пробувала першу серію записувати так, мені не сподобалось, тому все, що озвучене, я не озвучу додатково. Все, що не озвучене, то я читаю, спокійно перекладаю. По-перше, так трошки мені менше напружені на горло, по-друге, реально, мені здається, так комфортніше. Pay up, elf. No one shorts Griff, especially not one of you. Ліфятіна? Я розумію, що це у зв'язку з тим, що тут мається на увазі м'ясо, да, ельфятіна. Там, як там, говядина, ладно, у нас яловичина, курятина. Так, ну, ми ельфи. В принципі, сказати... Так, підождіть, що нам тут пропонують? Відійти на крок назад і заявити, що вас це не стосується. Сказати, що це виглядає як банальна вимога. Сказати ельфійці, щоб вона заплатила правила є правила. Правила створені для того, щоб їх порушувати. Спитати, хто такий Гриф. Спитати, чому ця ельфійка повинна їм грошей. І встати поруч з Іфаном і наказати Громилів, щоб він пішов геть. Давайте спитаємо спочатку, хто такий Гриф. Runs the kitchen. Means he runs me, you, and everyone else in camp. Коли це ладно, головний на кухні, так головний на кухні.
Ладно, тепер спитаємо, а чому вона взагалі повинна дати їм грошей? Everyone in camp's got to contribute. For food, for protection, no exceptions. Especially not for elves. Слухайте, то я сама себе можу... А, він ще не доказав, пардон. Слухайте, то я сама себе можу захистити. А я можу не скидуватись, я можу сама себе захистити. Ну це трошки нагло. По-перше, тут є... Ладно. Food? Protection? I have neither. Так, ну давайте скажемо, що це виглядає як банальний просто булінг. You two ought to be thanking your lucky gods it's us, and not the magisters enforcing round here. A fool never knows what they've got till it's well and gone. Так може ще богам тим ноги цілувати, а? Ви б своїх богів поблагодарили за те, що ми тут тримаємо, а не магістри. А ви хто, боги чи що? Now come on, Elf. If you make me say it again, there's gonna be trouble. Ні. Давайте будемо так, як ми самі ельфи, і плюс тут бикують на ельфа, і взагалі мені не подобається те, що вони тут себе королів влаштували з себе. Я пропоную сказати, що якщо він їй нанесе шкоду, то ви в стороні не залишитесь. And neither will I. We got a system, and it looks like you... Ой, боже, який пафос. Follow me, before more of them trouble us. Куди ти нас ведеш? I've an errand to run around here first. I'll catch up with you there later. Remember, past the kitchens, down to the beach, inside the caves there. Так, я пропоную... Я собі в блокнот це запишу. Якщо ви не проти. Так. Блокнота тут нема. Да, я записую такі деякі моменти для того, щоб не забути. Так, нам треба мимо кухні. Мимо кухні. Вниз до побережжя. І там в печери. Насправді воно там швидко знаходиться, але я, щоб потім не забути, що воно There is зв'язано. a safe place. Безпечне місце. Прекрасно. Так, що тут у нас? Пум-пум-пум-пум. Давайте з ним поговоримо. Ifan rolls his sleeves back down and casually wipes some blood from his cheek. He nods at you, the shadow of a smile on his lips. Треба звук, напевно, збільшити звук озвучки, бо щось тихо. Це мені вже так здається. Good work there. Good work. I can tell you've got chops. Say, you were on the ship here with me, weren't you? He stretches out one rough hand to shake yours. Так, покоситись на його протягнуту руку чи з посмішкою пожати йому руку. Ну, давайте з посмішкою, як ми тут разом битву пережили. He grips your hand tight as a vice and shakes it, hard. Say, you don't look all that busy now that we're safely on dry land. I could use someone to watch my back, and it looks like you could use someone to watch yours. I've just got a small errand to run, and then I'll be looking to get the hell out of here while I've still got a neck to collar. How about we stick together,
until we get out of this place. Так, що нам тут пропонують? У вас немає часу на пусті балачки, розвернутися і піти. Сказати, що ви і тут себе непогано почуваєте. Сонце, море, пісок, що ще необхідно для щастя. Ви вже тут голову зламали, як звідси вибратися. У нього є план. Завдання сказати йому, що це слово таке ж слизьке, як пустотний вгор. Сказати, що громили перелякалися, коли він згадав про одиноких вовків, спитати, хто це такі. І Ельф спитати, чому він хотів спасти Ельфіку від громил. Ну, давайте спочатку спитаємо, чому він взагалі вирішив порятувати. I didn't like the look in their eyes. Sure you didn't either. Підозрілі. Я, правда, не роздивилась, бо вони до мене були спиною. He smiles broadly and looks away. You're not sure, but you could swear he just winked at you. Так, ну давайте про одиноких вовків. He shrugs, looking off to the side. Mercenaries. It's a job. My job. Так, ну спитаємо стосовно його доручення, але ми все рівно його в команду не зможемо взяти, так що ми не зможемо йому допомогти. Everyone needs to make a living. I make mine running errands. The little black cat trailing you hisses at him, hair raising a ridge along its back. Without batting an eyelid, the man rumbles a lupine growl. The cat hides behind your leg, mewling. Так, пожати плечима, кожен виживає як може, не хмуритись, щоб там не було за доручення, воно вам не по душі, і спитати, кого він тут збирається вбити. Давайте спитаємо, кого він тут вбивати зібрався. He shoots you a flinty look, all teeth and peril. Lone wolves only share such information with friends. Are we going to be friends? Сумніватися, менше всього вам би хотілося відповідати за чергові кроваві справи одиноких вовків, покачати головою чи кивнути. Ну, давайте кивнемо. He grins, sharp teeth glittering in the midday sun. So, before we hit the road, it's best if we decide battle strategies up front. Should keep more of our blood in. Survival's my main priority. I'll use every trick in the book to keep us alive. But if a wayfarer's not what you're after, I've got other skills. What do you need? Так, нам сказати, що він прекрасний странник, нехай далі працює в цьому направленні. Can do. Onwards. He scans the horizon for threats with one green eye, then nods back at you. Looks like you've got quite a busy little crew already. My instincts tell me to travel with a smaller pack. But if you happen to lose one, you know where I am. Да, неприємно. Він просто мені подобається цей персонаж своєю історією, і там в нього непогано йде сюжетна лінія, але я з ним вже будувала відносини. Там, до речі, він поводить себе як дикий звір. Так, ні, я сюди не хочу. Тут ми зібрали. А що нам взагалі випало? Дубина. Так, дубина. О, ніж на палиці побачення. Дубина, привіт. Добавити в товари. А що у нас у Лоус? Я щось вчора не подивилася. Лоус у нас нічого немає. Угу. До речі, і так, я думаю, нам досить стояти в калюжі крові. Hey. Hi. Да, привіт. Так, підождіть, я хочу зараз параметри. Мені звук не подобається. Спільний рівень. Ні, в мене на максимум стоїть. Так, спитати,
Чим, на її погляд, вам краще всього зайнятися? Easy. I'd say we get out of this place. Dunno how long they plan to keep us here, but I'd rather not find out. Сказати, що ви хотіли б дещо з нею обговорити. Ooh, so serious. What's up? Так, що тут у нас? Змінити тему, спитати, чи говорить їй голос в голові що-небудь прямо зараз. Помітити, що очі її неприроднього темного кольору. Спитати, чи вони завжди були такими. Сказати, що вона, здається, музикант. Чи знає вона яку-небудь гарну пісню. І спитати, як вона взагалі умудрилась попасти в руки магістрів. Як проявився її джерело. Пум-пум-пум-пум. Давайте спитаємо, коли взагалі тут опинилась. Well, I was giving this concert up on Overlook Hill. There was a great crowd. They were really feeling it. But I guess it was too good. I had me a little sauce flare-up. Everyone went a bit, I don't know, wild, rabid. I snapped out of it before anyone got hurt, but the Magisters caught me backstage afterwards. Оу, неприємно. At least I went down doing what I loved. Мені подобається це. Хоча б мене пов'язали з любимою справою. Ну так. Так, ну давайте спитаємо. Я просто думаю, що спитати про те, чи знає вона хорошу пісню, прямо зараз якось не дуже. Давайте трохи пізніше це спитаємо. Давайте про голос, щоб нам ніде нічого не заважав. Nope. This one doesn't talk to me. It talks through me. You'll know it when you see it. Тобою. Ладно, і помітити про очі. How very sweet of you to notice. I know, it's weird. One of the many side effects of the visitor upstairs. She drums on her forehead with 2 fingers, smiles grimly, and shrugs. They used to be blue. Oh well. Так, сказати, що коли-небудь ви б хотіли познайомитися з нею справжньою, і сказати, що вам подобається, як вони виглядають тепер, в цьому є свій шарм. Тут залежить від того... Тут про вибір, звісно, не так гостро, але тут натяк на вибір, скажу так, між боротьбою з її демоном і прийняти демона. Я не знаю, яким ми шляхом ще підемо. Можете вибрати ви, яким шляхом ми підемо стосовно Лоус. Ми будемо їй допомагати, чи навпаки, ну, тобто, будемо воювати проти демона всередині неї, чи ми приймемо демона. Я поки, напевно, скажу, що в цьому є свій шарм, тому що ми не знаємо, чи, ну, скажу так, да, ми не знаємо, чи зможемо з нею так познайомитися, а поки зробимо такий комплімент. Я не знаю, хоча це компліментом важко назвати, але я надіюсь, вона нас за це не покусає. She bats her eyelashes at you in an exaggerated flutter, then bursts out laughing and punches your arm. Haha, character. I like that. I'm gonna use that. О, їй сподобалось. Як мило. If I can say nothing else for my current companion, at least I can say it gave me a bit of character. Ну нічого, ми потім познайомимось краще. So what's it like, being alone in your head? Ох, важке питання. Згадувати часи, проведених за тихим созерцанням. За тихим наблюдінням. Я забула, як буде созерцання є. Подождіть. От буває, знаєте, наче пам'ятаю слово, а потім хопа, і воно забувається. Так, все, згадала. Згадати про багато часів, проведених за тихим спогляданням, і сказати, що це було дуже мирно. Сказати, що звідки вам знати, по-іншому у вас ніколи не було. Сказати, що у вас свої демони, хоч вони і взаємодіють з вами інакше,
і на секунду задуматися, сказати, що все рівно гучно. Давайте скажемо, що у нас свої демони, і вони взаємодіють з нами інакше, тому що реально. У нашої дівчини чорнокнижник, там видно, що в неї не все дома. People say that. Банально. Ладно. І давайте потім поговоримо більш детальніше. Так, що це? Я люблю бочки. Що? Ладно. Якась книжечка. Так, я поки це прибираю, щоб воно мені не заважало. Що тут у нас? Прочитати. Це написаний від руки щоденник, який переплетений в обкладинку з замками бочками. Тут знаходяться тексти з пафосними і витонченими образом, які вихвалюють божественну природу бочок. З любов'ю відмальовані наброски, які зображають велику кількість різних речей, які можна зберігати в бочках. Дивлячись на це все, на цю всю благодать, одне можна сказати точно. Автор дуже любить об'єкт цього свого зацікавлення. Тобто бочки, що хтось досі не зрозумів. Уявіть, оду бочкам написати просто. Це було б дуже смішно. Bolted on there tight, ain't it? Так, тут щось для лучника. Прочитати. Так, руководство по стрільбі з лука переплетено в кожу тонкої в тонку шкіру. І яка зазвичай йде на те, що оплітати стрілу. Перед вами зібрання просто майстерно виконаних малюнків, які ілюструють спроби виготовлення різноманітних та незвичних стріл. На полях однієї з сторінок ви помічаєте написану від руки і тричі підкреслену фразу «Запам'ятай, ворога цілитися гострим кінцем». Напевно, хтось випадково собі вистрілював в шию. Чи куди там можна вистрілити. Так, я бачу продавця. Ти постоїш нарешті, набора? As you approach the blacksmith, you feel a bony hand on your arm. Fane leans in and whispers in your ear. Так, Фейн, що ти від нас хочеш? If it would be acceptable, I have an inquiry for this human. It is of a personal nature. Вперед. And if it would not be acceptable, well, that would render this entire conversation rather awkward. Так, підняти руку. Тут командуєте ви, і ви не збираєтесь підвергати бідняшку коваля випробування під назвою «Спілкування з Фейном» і дозволити, що може трапитись. Ну, звісно, ми дозволяємо, тому що якщо йому треба, то хай говорить. Fane approaches the blacksmith and quietly speaks to her. You can't overhear much, but he seems to be gesturing towards her head an awful lot. Fane's words are quiet, but you hear the blacksmith repeat, "Face ripper," in shock. She slowly starts to back away. What is it with creeps like you and Master Niles? I told him to slither back to his dungeon, and you can get too, freak! Фу. Когось послали. Fane backs away, scratching his head. It seems that didn't go as he'd expected. He is lost in thought, though. She must have said something he found interesting. Amidst a crowd of screws, bolts, and scraps of metal, the woman is manipulating a glove-like contraption fitted with 5 long metal skewers. She doesn't look up as you approach. And what you after? Так. Сказати, що ви тут недавно і хотіли б познайомитися.
Get bent. Спитати, що вона майструє. I ain't. Just seeing how it's made. She's clever, Dallas. Made these herself. For those bodyguards of hers. Boy, they're... She looks up. Ой, я випадково переключала, але там було написано, ну і гострі ж вони. Так, вона піднімає на нас погляд. You looking to buy something? Спитати, звідки в неї ця річ, вона виглядає досить небезпечною. Found it in the scrap heap not so long ago. We used to know each other back in the day, you know. Dallas and I. Співчуваю. Never knew her to be much of a wrench head back in the day, but once she joined the order, she started turning out all manner of oddities. Спитати, чи не далі придумала ці прокляті нашийники. She nods once. You looking to buy something? Or do you just want to waste my time with a whole lot of questions? Спитати, що вона взагалі пам'ятає про Даллас. Oh, I don't know. She was a sweet soul, quiet, loved her family. Always seemed strong as I recall, but she didn't come across as no fearless military leader back then. She was just a girl. People do change, don't they? Так, ви відчуваєте, що вона знає куди більше, ніж говорить. Сказати, що вам жме нашийник. Може, вона допоможе його трохи послабити? For you? Hell no. Так, закотити очі і піти, подякувати їй піти, поміняти тему і спитати, попросити показати, що в неї є на продаж, спитати, хто ж може бути вартий її послуг і надавити на неї. Так вона все ж дізнається, як... Так вона все ж таки знає, як з ними, ну, тобто з нашийниками, користуватися. Так, ну спитати, хто взагалі вартий її послуг, тому що тут, ну, вона нічого не дасть нам, я скажу так. Worthy is exactly the right word. You know, someone who's proven himself might earn my time of day. Speaking of, you haven't. So bye or shove off. Коротше, нас послали. Давайте глянемо, що в неї All на manner of продаж. things. Have a look. Так. І ми зможемо... О, ми зараз продамо те, що у нас тут накопилося, те, що нам не треба. Тому що це нам... Воно тільки нам заважає. Я ж могла зробити по-іншому. Ладно, я потім вам покажу, як можна швидше це все прибирати. Що тут у нас? Не встановлена пастка вогняного смерті. Такого не було. Точно. Я в минулій серії вам показувала моди. І це, напевно, модами це не додавлено. Так, стріли я не бачу сенсу купувати. Це нам не потрібно. Взагалі я не бачу нічого такого цікавого, що могло б нам знадобитись. Кража тирана. Ремонтний молоток може пізніше нам знадобиться. Поки я не бачу цьому сенсу. Нам більше потрібні зараз гроші. Хоча, підождіть, тут кільце є. На майстерність полювання? Ні. У нас нема того, хто б на майстерність полювання. Так, ми взяли тут декілька квестів. А саме на... що ми маємо вибратися з форту. Шлях спільного знання. Треба поговорити про те, що втекти. Так, давайте потихеньку розбиратися з усім. У нас поки так, ознайомча серія. Подивитися, що тут у нас де. Так, тут чиїсь ботинки. Хто у нас тут босий ходить? Вона в нас зута. Та в нас всі тут босі. Майже всі. Так, ну давайте Лоус дамо. Да, Лоус.
Угу. Так, все. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сюди ми не підемо. Тут буде нам не сюди. Так, давайте ми ще сюди сходимо. Центр, що у нас тут? Домінік якийсь. Що за Домінік? Bow your head, please! If we chant the endless prayer, the next divine will ascend, even if your kind has displeased the god so terribly of late. Так, ладно, ми вирішили поговорити з фанатиком. А попросити вас навчити його безкінечній молитві. Спитати, що він має на увазі під такими, як ви. Сказати, що ви надієтесь, що він прав. І сказати, що Божественний мертвий, скільки б ми йому не молились. Давайте спитаємо, що він має на увазі під такими, як ми, але я здогадуюсь. You know what I mean, Elf. The dwarves and lizards are no better. The lot of you would drag us all into oblivion with your blind devotion to Source. Спасибо. Коротше, тут расова нерівність, та дискримінація по расі. The time of Source is over. Так, сказати, що йому спитати, чи не чаклун він, сказати, що йому варто винити лише Божественного, поки той не помер, джерело було прекрасною штукою. Так, як ельф, відмовитись поклонитися, опуститись на коліна перед злобним мертвим чучелом. Ваш храм – це рідна земля. Ми ельфи, так що якби він нас ще й принизив, казав, що ну такі, як ви, ну що це таке? Ні, якби ми будемо гордими, якби. The man looks at you with eyes full of pity. Ой Боже, він ще до нас жалість проявляє. Слухайте, ну це... я така трошки тут... With things as they are, it seems you worship nothing at all. What a lonely life that must be. Нічого собі одиноко, диви, яка в мене компанія. Ти тут один стоїш, молишся постійно. Прямо, знаєте, я нічого не маю проти релігії, взагалі, ну, тобто я спокійно відношусь, але інколи це реально в іграх мене прям, я не знаю, трошки... Найчастіше просто персонажі, які зав'язані в іграх на релігію, чи якось з нею, вони не дуже хороші персонажі. Так, тут у нас золото. It's time to accept reality. Так, давайте прочитаємо. Так, порада, опинившись без зброї, найдіть гострий кусок металу, оберніть його в один кінець його в тряпку, і тепер у вас є заточка. Ви не беззбройні. Геніально, що можу сказати. Це древко. У нас просто лучника немає, так що нема сенсу брати на древко. Буде лише нам заважати сюди. Я не бачу, чи сюди є сенс піднімати. Опа, я бачу грибочки. Гострий камінь я також не бачу сенсу піднімати. А от грибочки нам потрібні. She's gone, Farah. Gone! Так, що у нас відбувається? Please, can you... An elf! Stay away, cannibal! If I find out you've gone near my baby, I'll skin you alive! На нас одразу накинулись. Так. Ну да, нас ненавидять за те, що ми як нібито людоїдки. Так, залишити безумну, скажімо так, втративши розум жінку наодинці з її безумством. Сказати, що як ельф, сказати, що якщо вона вам посміє погрожувати, то ви заберете у неї фунт плоті на обід.
Звернути увагу на те, що жінка в не дуже в жахливих почуттях, і пропустити її зневажливе ставлення мимо вух, схвильовано спитати, як звати дитину, і сказати, що ваш народ не людоїди в тому сенсі, в якому вона думає. Я думаю, що її слух по барабану, що ми зараз скажемо. І я пропоную спочатку взяти третій варіант. Він, як для мене, найлогічніший зараз. Please, just go. Irma, dear. A fella can't hear himself think with all this racket. Day and night she hollers after that child. You hear that, Farah? You got to cut that out. What's happened to you? Так. Піти, погодити, що тут стояти це саме по собі покарання, а коли тут ще поруч кричать, то ще гірше покарання. Спитати, був він знайомий з нею раніше, і сказати, що якщо йому тут не подобається, то може варто їй допомогти. Давайте спочатку спитаємо, чи вони були до того знайомі. Known her all my life. Her little girl Irma too. Farah was a straight shooting woman in those days, but now she's madder than a cuckoo and twice as loud. Так. Сказати, чому він думає, що вона з'їхала з глузду, чи сказати, що вона вам здається нормальною, просто трохи сумною. Точніше, не сумною, а зажурною. Навіть скоріше. Зараз не пригадаю слово, яке сюди більше підійде. Ну, давайте спитаємо. What else do you call hollering after a ghost? That child of hers she's shouting after has been dead and buried a month over. Killed by a void woken back in our home village. Never even. And there ain't no amount of hollering that'll bring her back. Please, can you... An elf! Stay away, cannibal. If I find out you've gone near my baby, I'll skin you alive. Давайте спитаємо, як звати That's дитину. none of your concern. She ignores you and continues. Я думав, може допомогти. Стукнути. Так, що за гея? You there. You've just arrived, isn't that right? Are you quite alone? Спитати, навіщо це йому, сказати, що так, сказати, що ви подорожуєте з командою, але можете від нього позбутися. І дворянин відрізати, що, звісно, ви одні, істоти вашого походження не заводять друзів, не підходять в місцях, які для цього не підходять. Мені так хочеться оце відповісти, але я не знаю, як народ на це відреагує. Чи вони взагалі на це відреагують. Знаєте, що я зроблю? А я зроблю отак. Я знаю, що це трошки не по-чесному, але мені реально хочеться просто вибрати цей момент. The man scowls at you. I thought I might see if you wanted to get out of this place. Though maybe I ought to ask someone who isn't a prissy fop. Так, сказати, що він може йти зі своєю пропозицією куди-небудь в інше місце і закрити очі і сказати, нехай уже викладає все, що у нього там на думках. Ну, давайте викладай, що ти там вже пропонуєш, ми тебе слухаємо. I have a plan. A good one. But I need a partner. Так, помітити, що він злегка нервує, і спитати, що саме планує зробити. Ну, давайте спитаємо. I've been here a long time. Longer than anyone else. People get taken sometimes. Some folks say they get cured. I don't know if I believe it, and I don't want to wait and find out. I have a way out of here. It won't be easy, and I need a partner. Just one. Are you interested? Пу-пу-пу.
Навіть не знаю. Тобі це цікаво? Гевін. Так, сказати, що він може йти куди-небудь в інше місце, відмовитись, вам необхідно думати і про своїх спутників. А сказати, що це все якось занадто зручно, тільки вам знати, що він не працює на магістрів, і дати йому, що ви в справі. Ну, це якось тупо казати, що ви в справі. Давайте логічне питання. Звідки ми знаємо, що він не працює на магістрів? Believe whatever you want. This may be your only chance at leaving this place. Take it or don't. Я зі спутниками. До речі, а чому в неї немає мани? Я тільки це побачила. Дивно. Ну, давайте, ми будемо думати про своїх спутників. Oh, noble. But after the Magisters take you all, your nobility will have been for nothing. Good luck with your friends, though. Enjoy your last days in good company, won't you? Фе який. Фе, прям аж неприємно стало. Слухайте, тут має бути квест тут між цими двома. Pipe down for her. She don't listen to reason. Maybe you'll have better luck than I. If I have to hear calling after Irma another day, I might lose my head. And there's not a Come on, old man. I can't wait all day. Darling. I'm not mad. Я не можу на неї впасти. pipe down for her. It's She time to ignores accept. you and continues. Хорошо, Лоус, давай ти з нею поговориш. Please, please, you must help me. No one here will help me. Not one of these bastards. A child is missing. My baby. Так, порекомендувати повідомити про пропажу доньки місцевій владі. Попросити її згадати, коли вона бачила свою доньку в останній раз і як це було. Спитовано спитати, як звати дитину, і спитати, чим ви можете їй допомогти. Давайте це. She was here. I only turned away for a moment. I'm sick with worry. Completely sick. And no one in this damn camp will lift a finger to help me find her. Попросити дати їй ляльку розглянути покраще, чи сказати, чому більше ніхто в лагері не допомагає їй в пошуках. Давайте розглянемо ляльку. Yes, of course. Here, you should take it with you. When you find her, give her the doll and tell her, Mummy says this is for her little chicken. She soaks up a steady stream of tears with her shirt sleeve. She ought to come with you then. She ought to follow you back to me. Спитати, чому більше їй ніхто не This допомагає. place turns people cold. Cold and wicked. That fellow Jeth over there speaks unutterable evil, but I can't move away from him. What if Irma comes back and I'm not here? You are an angel. Truly you are. He hasn't changed a bit. The fella can't hear himself think with all this racket. You hear that, Ми Farah? це вже чули. You got to cut that out. What's happened to you? Дайте скажемо, що якщо йому щось не подобається, то може їй варто допомогти. Aye, she needs help, but none that I can give. Mad as a cooker, that one, and twice as loud. What else do you call hollering after a ghost? That child of hers she's shouting after Ми вже has просто been бачили dead цей and buried a діалог, month тому over. я його... Killed by a void woken back in our home village. Never even. And there ain't no amount of hollering that'll Просто bring her чому back. за ельфа воно не спрацьовує, тому що вона голосить на нас. Darling, Я не I'm хочу not нас чути, mad. Sweetheart? тому що ми людоїди. Ah, you're back. Please, did you find Irma? She still hasn't returned. Where could she be, my dear girl? Так, ну давайте скажемо правду. Сказати, щоб ми її не знайшли, але ми ще не здаємося. Сказати, що ви не знайшли ніяких
слідів дівчинки і фарів потрібно готуватись до найгіршого і сказати, що ви чули, ніби Ерма загинула під час нападу чудовиськ пустоти і вже досить давно. Давайте скажемо правду. You've been talking to that snake, Jeff, haven't you? I don't know where he gets these obscene lies. It's sick. Totally. You stay away from that man. Do you hear me? Irma isn't. She ignores you and continues. Твою ж. Ладно, давайте ще раз. Please, I'm sorry, but you must leave. My baby's terrified of lizards. She may be hiding from you even now. Irma! Irma, no, please. She's terrified of your kind. I don't know why. But if she sees you, she's... Irma? Господи, боже. На, Farah. така. She ain't coming back. Треба було другий, напевно, варіант брати. Навіть не знаю, Yeah, what of it? чи є сенс перезагружати. Ладно, залишимо вже як є. Так, що там нам треба? Цей ми взяли. Давайте підемо на кухню, поговоримо, що таке з гріфом. Тут у нас. Давайте потім там розберемося. Давайте підемо на кухню. Це сюди. Можна навіть через крізь оце пройти. До речі, тут десь має бути люк, прихований це, якщо не помиляюсь. Я поки не бачу. Я бачу поки... The shrine depicts Lucy and the Divine, avatar of the seven gods. Підождіть, Shrine, by the looks of it. я забула поміняти героїв. The shrine depicts Lucy and the Divine, avatar of the seven gods. Так, склонити голови і беззвучно помолитися Люціану і посміхнутися факту наявності святилища в цьому безбожному світі. Давайте усміхнемось. It does not react. The shrine depicts Lucy. A low, resonant vibration hums somewhere deep within you. Your knees buckle. The hum grows louder. The world tilts and fades. Ладно, буває. Так, а що тут у нас взагалі робиться? So this is Fort Joy. What a crumbling disaster. Нузі. A delivery. Surely you'll have Let one. me guess. You're here for a match. Don't know what you heard, but they won't take it easy on you just because you're an elf. Спитати, що воно говорить, які матчі тут проводяться. Сказати, що вона зря надіється, то ви з'їсти такого наглиця могли б. Давайте спитаємо, що за матчі. You'll find out. Down the hatch, then. До речі, що в неї з бровами на картинці? В неї брови світлі, а волосся темне. Тут хтось в клітці. Worse than war rations, these. Ой, тут комусь погано. Leave him be. Don't make me say it again. Listen, I can help you if you just... Shut up, elf. Сказати, що Ельф, схоже, тут важко поранений, і спитати, чому його тут тримають. This clown? Caught him stealing from my kitchen. Still won't say where he stashed my supplies. Sound like someone you'd let off with a slap on the wrist. Так, спитати, звідки він знає, що він крадій, спитати, що у нього украли. А що у нього вкрали? Supplies. Crate of food, citrus in particular. He'll talk, or he'll die quiet.
Так, спитати, чи дійсно він готовий піти на вбивство заради горстки фруктів. Сказати Грифу, що він не має права тримати полоненого в таких умовах. І запропонувати договір. Ви знаходите пропавші припаси, а Гриф звільняє Амиру. Давайте перше. All I want is my supplies. Happy to let this clown die in a gutter instead of my kitchen. Bring back my crate, and you got yourself a deal. Давайте спитаємо, чи він реально готовий піти на вбивство заради горстки фруктів. Ain't been here long, have ya? No one gets to have it all. No one starves anyone else. Не будемо роздягатися перед тобою. He twirls his knife between his fingers. Divine's gone. This blade is the only god watching over Fort Joy. Давайте підемо, давайте поговоримо. An elf, caked in mud and blood, looks up at you from the bottom of the cage. He holds his shoulder at a strange angle. Despite his condition, he appears eager for your attention. You believe what he says? That I am a thief? Так, спитати його, є якась причина, що його посадили під замок, вважати плечима і помітити, що у вас немає причин думати інакше, і покачати головою. Риф, в принципі, може заперти кого-небудь в клітці просто так, тому що лицем не вдався. Давайте покачаємо головою. Perceptive. Like most men behind bars, I'm innocent. Like most of us here on the island, in fact. Aren't you like me, looking for a way out? Так, сказати, щоб він старався не зря дишати, все рівно йому залишилось недовго. Кивнути, чи знає він дорогу. Покачати головою, що ні, ви просто тут оглядаєте, і спитати, чому він так думає. Some people settle in. They don't go poking around in Griff's kitchen. They find a quiet place, wait their turn. Not you. Знаєте, що у нього гострий погляд. Ви не збираєтесь чекати, поки магістри вас вилікують. Smart. In this case, I think we help each other. Спитати, як він взагалі опинився в клітці. Griff tells you, does he not? I take his supplies. But I don't take what he thinks. I do not have his oranges. I do not even see them. Серйозно? Апельсини? I tell you what I know. But first, I want to make a trade. Спитати, що він має на увазі. Тут або ніякі союзи ми не будемо заключати, або ми не хочемо вмішуватись. Давайте спитаємо, що він має на увазі. I know a way out. I show you. And you help me out of here. I cannot die in this cage. Боже, я забула, що він так повільно говорить. Давайте погодимось, бо, в принципі, це нормально. Ми його звільняємо, і він нам розповідає, як звідси вибратись. Логічно. Finally, progress. Griff releases me if he sees I do not have what he misses. You must find who steals them. After I am free, you are free. Так, спитати, хто, по його думці, міг би викрасти припаси Грифа. I see no one. In fact, I only hear the sound of Griff clearing his throat. You know how he does? Like so. For some time, I think Griff takes his own supplies. But I see the anger in him that he does not find it. He truly does not find what he seeks. Спитати, чому взагалі Гриф хоче повернути саме ці припаси. Griff is a powerful man. Power is mysterious. In case you haven't noticed. Давайте спитаємо, що він взагалі робив на кухні. I intend no harm.
I want only some provisions. A bit of bread, a potato or two. Nothing Griff should be loath to give. I need to escape, and I have people to consider. You understand? Сказати, що ви все зрозуміли, і піти. Thank you. And hurry. Please. Так, я пропоную піти далі сюди. І пропоную завершити от якраз таки цей квест з апельсинами. Сибіла. Я не бачу сенсу з нею спілкуватися, з ними. Маол. Ми тут ще будемо повірити на цьому острові Patience, на одну Mal. серію. Patience. Here you are. I wonder what keeps you. Tell me your tale. Помітити, що він все ще говорить як ельф, спитати, що я не хочу почути, і спитати, що він має на увазі, бо ви ніколи не бачились. Ельф як ельф. Спитаємо. For I am an elf. The tongue of others is not my tongue. You may speak of then and when, I do not. I refuse to learn their strange speech. Мається на увазі, він ельфійською мовою спілкується, а ми то можемо спілкуватися різними мовами. Спитати, що він хоче почути. Start from the beginning. Start from where you come. Так, заявити, що ваше походження надто незвичайне, щоб в нього повірити. Згадати про дальні землі, з яких ви прибули. І сказати, що ви прибули із місця неподалеку звідси. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Давайте це. Мені цікаво це стукнути. І воно не сильно насправді впливає на діло. Так. Давайте, ладно, я думаю, між третім і другим. Дайте третє. I see. Now tell me more. Tell me what you do. Tell me what you find. Що я шукаю? Сказати, що ви не можете сказати, що ви шукаєте. Сказати, що ви хочете віддати борг. І хочете, що ви... І сказати, що ви хочете... провину свою вимолити. Я розумію, що це передісторія нашої героїні тут трошки. Я, чесно, її не продумувала. Давайте вернути борг. Знаєте, що ви не можете сказати, що ви шукаєте. Дайте борг. I understand. Now tell me how your story ends. Сказати, що ви надієтесь кинути з себе велику ношу, сказати, що ви хочете знайти того, кого загубили, і сказати, що ви надієтесь отримати велику силу. Перше. Я буду грати таку трошки, не зовсім егоїстичною баришню, але, скажімо так, вона головна, а всі решта так, буду час від часу допомагати. Power! An old ambition. I have a token for you who seeks power. A gift. О, подарунок. Power comes from strength, and strength comes from growth. These seeds sprout. So does the iron in your spine. I give my word. Давайте подякуємо за подарунок. It is nothing. Many fragments swirl on my shore. See what I gather. На твій берег. Ладно. Відмички. Забруднення. Кам'яна броня. Я думаю, поки такого прям нічого купувати. Ми візьмемо до уваги. Отак. Що за насіння він нам дав? І куди нам дівати це насіння? Да. Patience, Mal.
Patience. Patience. Так, що тут у нас? Марго якась. Що за Марго? The woman looks out on the gently lapping waves. She seems totally at peace, but as you approach, she turns to you with a cheerful smile. Haven't seen you around here before. New? Так, спитати, чи не хоче поторгувати, сказати, що це не її справа, сказати, що у вас такі відчуття, ніби ви тут уже багато років, і сказати, що ви тільки сюди прибули. Сказати, що ми тільки сюди прибули. Well, don't worry too much if you have a hard time settling in. Takes a while to get used to the place. Обнадіяла в нас. You here alone? Так, сказати, що вам повезло знайти близьких. Сказати, що ви зійшлися тут з декількома спутниками, але для вас цей зв'язок нічого не вартий, і кивнути, що так, у вас нікого тут нема. Давайте третє. She gives you a long look. You keep them friends of yours close, eh? Some of us haven't got anyone at all anymore. Not much in this world someone you love can't make better. Чому вона тут одна? Закатити очі. Ви просили не моралі вам читати і подякувати їй за пораду. Ну, давайте подякуємо. It's nothing. If I haven't learnt that by now, I haven't learnt anything at all. Спитати, чому вона тут одна? Used to be I had a family. A husband and a little boy. We were healers. Source was in our blood. Then they brought us here. I couldn't stop them from taking my boys from me when they did. Reckon they were cured. Maybe even released. Don't know why the Reds didn't take me too. Now I'm just waiting for him to call my name. Waiting and remembering. Просити розповісти вам більше, які вони, її хлопчики. Виразити свої співчуття. Давайте Her спитаємо. eyes sparkle. Kind of you to ask. Stefan, he was my little one. Smart as a whip and no less wicked. And my husband, he was called Felix. He was an expert healer. Could fix a broken bone in a short minute. Сідаємо на пісок і продовжуємо слухати. She talks for some time about birthdays, about Felix's prickly beard, about the skunk Stefan once dragged home for a pet. Joy radiates from her as she remembers. She places a warm hand on your shoulder. What a gift to think of them. I'd like to give something to you too. A family recipe. One of Felix's best. He'd be happy to know it went to such a warm soul. Take care of yourself. You hear? You're a sweet one. Спасибо. Що там вона нам дала? Де воно? Щоденник, капітан. Я його щось не бачу. Все бачу. Броня морозу. Aha! I found you, didn't I? Red, they said. Red, then dead. Що відбувається? Що відбувається? Ну що, знайшов червоний, мені сказали, червоний, небезпечний, а потім дохлий. Тут найманець у нас. Сказати, що всі ці ходження навколо вам надоїли. Сказати, хто вони, і ви хочете почути відповідь. Вдохнути. На ваше життя знову будуть покушатися. Чесно кажучи, вам це вже наскучило.
Ну, давайте перший. Я думаю, що йому вже, знаєте, так, уже по барабану. Він на нього вже стільки разів пережив, так що... Not an attempt, mate. Not if I can bloody help it. Цей Нарен трошки не в собі. Time's up, Your Highness. Let's dance. Потанцюємо на мечах. It's stabbing time. Ай. Ну, господи, я думаю, спробую. Господи, ти будеш биватися чи ні? Неприємно. Так, ну давайте... А, в сенсі? Це вся ділянка твоя? Серйозно? Ти взагалі помирати збираєшся чи ні? В удушевленні. Натхнення, точніше. Damn nuisance these assassins are. It's their frightful manners I mind the most, really. Ну да, манери в них такі собі. Що тут взагалі? Так, це червоний принц. Що тут у нас? Прочитати. Нарін, тобі вже приходилось працювати на мене. Попрацюй ще раз. Візьми цей сувій, який ти отримуєш разом з листом, і прочитай його на багатолюдній площаді Аркса. Тебе арестують за використання джерела і відправлять в Форт Радість. На острові ти знайдеш червоношкірого ящера. Вбий його. Розріж його тіло на дрібніші шматочки. Переконайся, що ніяка сила в світі не поверне його до життя. Виконай наказ, і тебе буде чекати золото твоєї ваги. Так, забираємо. Це, я думаю, ми додаємо в товари, бо в нас, як я вже казала, у нас немає стрільця. Це, я думаю, ми... Ладно, поки в нас залишимо. Перчатки. У когось тут не було перчаток. Давайте її віддамо. У нас тут хоч... Воно дуже дивно виглядає. До речі, що тут у нас? А, інтелект. Вона в нас... О, через інтелект. Інтелект. Так, ладно, хорошо. Звичайний. Тин-тин-тин-тин. Польова кухня. Так, куди нам тут діватись? Хто це тут? Ha! Call it like a dog. A very leafy dog. I'd pity you. But Scepter the Ineffable have no patience for weakness. Так, попередити крабиху, що їй не варто слідкувати за словами, якщо вона не хоче опинитися на кончику списа. Вигадати крабиху, що вона взагалі робить. І дворянин сказати, що ви звикли чути від крабів зовсім інші звуки. Апетитне шипіння м'яса, які подані з м'ясом та каперсами. Я не знаю, що таке каперси. До речі, цікавий факт, я ніколи не їла ні рака, ні краба. Ні, підождіть, краба я їла, в сушах лише. Ну, давайте будемо дворянинами. I'd like to see you try. Sauce courses through this flesh. Biting into such power would make your head explode. Сказати, що не всякий християнин був сміливим до вас так звертатися, а тут якийсь краб. Спитати взагалі, звідки в неї сила джерела.
спитати, звідки вона знає, що саме відбувається в форті, і спитати, чи є якийсь спосіб вибратись з форту Радість. Давайте But спитаємо. of course, they'll happily dump your maggot-ridden corpse into the sea when they're through with you. Я спілкуюсь з крабом. Просто геніально. Припідняти бров. Хіба орден вас привіз не для того, щоб лікувати? Ha! Of course, precious. But which is worse, the cure or the disease? Спитати, звідки в неї взагалі сила джерела. This power is my birthright, same as yours, but one of us has grown to astounding heights and the other has sunken to depths too humiliating to describe. Pity. Спитати, як багато вона знає про те, що відбувається в форті. Sorcerers dance while magisters pull the strings. Fools all! Their tomfoolery won't save them from the destruction the void shall wreak upon them. Ну і оце перше. Get used to it. The time of Scepter the Ineffable has come. All will be peasants compared to me and my glorious soft powers. Those that are allowed to live, anyway. Якийсь дурнуватий краб якийсь. Що тут у нас? Почка якась. Ой, тут у нас якісь самозбереження пішло. Серйозно? А куди я взагалі залізла? Вхід в печеру. Мені здається, я не туди пішла. От чесно, мені здається, я не туди пішла. Так, я явно не туди пішла, тому що там набагато сильніше, ніж я. Так, підождіть, а куди мені? Тому що скоро я вже маю закінчити серію. Тому що я забула постановити, скажімо так, щоб, знаєте, щоб не було занадто великої кількості матеріалу, я... ось це... Боже, а чого я туди аж поперлась? Я щось... Що з Сибілою? Жалохвіст. Just as you're about to address the lizard, the Red Prince bars you with an outstretched arm. Так, що тобі від мене This треба? man is a dreamer. As you know, I need a word with him. You may wait here while I speak. Добре. Давай, спілкуйся. Permission indeed. Привикай, звикай, Червоний принц. Тепер не ти тут цар і Бог. He bids the dreamer stand up and pay attention, which he does in a groveling and awkward manner. The dreamer then chews and swallows a handful of Druidine leaves before slipping into a trance-like state. Тут у нас цей... Комусь He дуже falls asleep. весело. To your surprise, the Red Prince lies down and follows suit. After about half an hour, they wake up and begin to discuss what they saw in their dreams. The Red Prince pinches the bridge of his nose in apparent irritation before turning his back on the jabbering dreamer. Сказати, що ви досі не підозрювали про те, що ящерам так необхідний післяобідній сон. Посміхнутися і сказати, що ви чисто, случайно вловили обривки мудрості, яку він тільки що отримав. Це ж не сон, ми прекрасно знаємо. Давайте... You receive a withering glance in response. Oops. A deserved bit of sarcasm, I suppose. But though this stingtail fellow may be a less than stellar specimen in the firmament of dreamers, the dreams themselves prove to be quite elucidating. Turns out I'm being hunted by an enemy I didn't know actually existed. The myth-shrouded House of Shadows. The dreamers, though, they're on my side. And they've visions of me on the throne.
Дати йому, що ви не дуже довіряєте передбаченням, і задатися питанням, так чи цінний його трон, якщо з ним в комплекті йдуть вбивці. Давайте друге. Of course it is. I was born with the promise of an empire, and that promise will be kept. But to keep it, I must find a second dreamer. A greater one. A more experienced traveler of the dream world. Bahara is her name, and she resides in the swamplands east of the fort. So, let us make our escape and venture there post-haste. You know, I could tell you all about swamp dreamers too if I chewed that much druidin, eh? Oh, do hold your prickly tongue. Подожди, це Лоус? Це Лоус пожартувала. Що з біле? Що воно тут... Amid the squalor of Fort Joy, you suddenly spot an elf with diamond features, regal and radiant, but cold too, and sharper than any knife. She was the one who sat rolling dice in the ship that went under, deciding fates with every roll, or so she said. Her eyes are focused on a lizard some distance away, and you get the distinct feeling he's an unfortunate man indeed to be trapped in her tiger-like gaze. Так, спитати, що треба було зробити, щоб заслуговувати такий погляд, і підійти до неї і спитати, чим її так зацікавив той ящер. No sooner have these words left your mouth than she turns about and grabs you in a stranglehold. You feel the tip of a long needle being pushed a little ways into your neck. You caught me off guard. No one catches me off guard. Better tell me who you really are, or this time I'll let my needle do the licking. Наказати і звільнити вас негайно? Хто вона така, щоб кидатися ось на вас ось так? Я думаю, це її лише більше збільшить. Порекомендувати і заспокоїтись, ви не хотіли її налякати. Це також, повірте, ніяк не діє. І сказати, що ви така ж сама ельфіка, як вона, хіба що не настільки темпераментна. Давайте третє. There is no other elf like me. A push, a pivot, and now you suddenly face her, the needle still all too deeply embedded in the side of your throat. Despite the precariousness of your situation, you notice something that remained undetected in the gloom of the ship. A flaw in her diamond features. A curiously shaped scar on her left cheek. Поцікавитись, навіщо вона взагалі подорожувала, переслідувала того ящера. Because it is my desire to question him intensely. As for the reason, you're staring at it. You see, once upon a bad old time, a lizard cut this thing, this living scar, into my cheek. The mark of a slave. But now I'm free, of sorts. And I've traced that lizard here, to Fort Joy. I intend to raise the subject with him. Помітити, що ви не зовсім той самий ящер, і вічно попросити прибрати голку, щоб ви могли обговорити питання, як необхідно це робити цивілізованим створінням. Давайте помітимо, що ми не зовсім той самий ящер. She drives the needle in deeper and whispers. In truth, it does not matter in the least who you really are. You saw me mark my prey. You could warn him, save him, or kill him before I get my chance. That makes you a liability. That makes you needle feed. Дайте їй зробимо пропозицію. A bright sparkle of laughter follows your proposal. Ha! How amusing. I admit I had not seen that twist coming. I was certain the pitiful begging was about to begin. Make your case and do it quickly. Why should I join you? Сказати, що ви готуєте можливість втекти, і для цього вам потрібно хтось з її навиками. Escape? How you do tickle me. Most of the misguided dears around here would argue such a thing is impossible. Нагадати їй, що ви їй врятували життя. Ну так, до слова. Well played.
Oh, little needle mine, what should I do? Push or pull? The agony of choice. До речі, з неї досить цікава сцена романтична. Її, до речі, можна знайти, але вона чисто російською мовою. Я, можливо, колись зроблю ще одну підбірку романтичних сцен, щоб показати. Але для цього мені прийдеться перепроходити гру декілька разів ще раз. Ой, це буде точно не скоро. Або на якомусь, можливо, колись якийсь стрім зроблю, щоб це все швиденько пройти. Не знаю. Ткнути чи прибрати? Який важкий вибір. You know what? Today is a rather fine day. Sunshine and an easy breeze. Yes, I'll let you live. I'll even agree to travel with you, provided we talk to that lizard I mentioned. Чи я так мотаю зі сторони в сторону? I'm not quite sure the weather will save him. With a casual flick of the wrist, she withdraws the needle from your neck and smiles, as if she just invited you to sit down for tea. О, як турботливо. Let's discuss our respective roles then, shall we? You, me, and Death will be playing many a round of hide and seek. So, what role would you like me to play? As a rogue, my speciality is stealth, the quick silence of the dagger striking unseen. That said, I'm perfectly lethal wielding any weapon or magic. So, the choice is yours. Suits me fine. Lead on, or better yet, let me take the lead. Then follow me. But wait, you seem to have quite a few followers already. We'll be far too conspicuous traveling in a caravan like that. Return to me. Як грубо. Ладно. Так, ми взагалі тут за апельсинами прийшли. Треба розібратися з апельсинами і будемо вже закруглятись. Huh? What? But I was... It was... Please, tell me. Tell me. Why did you wake me? I was so close, so close. Да, реально тут хтось. Глибко вдихнути і сказати йому, що від нього пахне апельсинами. And you smell of burnt hair and barren dreams. But I have the good breeding not to mention it. Спитати, що він знає про пропавші запаси грифа. Supplies? You mean the oranges, I suppose. Ну, так. Though I'd guess Mr. Griff is more upset about the Drudene than the citrus. Дурено? Спитати, що він має на увазі. The Drudene Griff cleverly smuggles into the prison, of course, stuffed inside the oranges. You don't think he'd really be so mad over a little missing fruit, do you? Оригінально. Запихнути... Ладно. І не таке і не таке в житті вигадують. No, it's not the oranges, but the dreams he's after. Same as I, though. I have the right, the responsibility. Спитати його пояснити. Дурена і сни. Який між ними зв'язок? Drudene, it makes you master of all you see when you sleep. The dreamer is not the play actor, but the playwright. Ой, знову ж ці загадки. It may be hard for you to understand, but my kind, we dream for the greater good. What we see can predict the truth, can even shape the truth. But we need Drudene to do it. Може, ти хоч станеш, а то валяєшся тут. Короче, який рівень? 3. Before I was caught, before I was brought here, I saw a vision. The void woken, slain, divinity restored. Знов пустота. But just as I was about to see how it happened, the Magisters beat down my door. This is my last chance to find out the secret, to find out how to save us all. So you see, I cannot give back the Drudene, not only for myself, but for all of us. My dreams are my gift. They may be our salvation, too.
Так, переконання, інтелект. Сказати, що реальність цікавить вас куди більше, ніж світ мрій. Якщо це даремно потрібно вам, щоб рятувати чуже життя, ви її заберете любим шляхом. І сказати гриф жадає крові, і ви погоджуєтесь не видавати ящера, якщо той віддасть вам дурену. Давайте третє. Ура! Ми його змогли переконати. Blood. And it won't be long before he'll have it. With all his thugs lurking about. They'd stick me in my sleep if they knew. Fine, fine, take the Drudene. I'll find more. Another way. Somehow. I have to. For all our sakes. Так, і давайте віддамо грифу. А, підождіть. Мені треба назад. Я щось не в ту сторону подивилась. Ні, тут собака, з собакою ми пізніше, ми потім будемо говорити з собакою. Що там у нас відбувається? Першим ділом нам треба віддати апельсини. Griff glances from his blade to you and back again. Віддаємо грифу апельсини. Griff tears into one of the oranges with both hands. Juice squirts through his hands as he desperately rips through the rind. Looks like everything's accounted for. Now the important question. Who's the thief? This Griff is nothing but a thug. Don't give up Stingtail so easily. I don't want Stingtail's blood on my hands. Griff would kill a fellow over petty theft. Giving up Stingtail is no better than murder. Ну, звісно, ми не будемо видавати. Є істина, якою не варто краще ділитися. Я не скажу тобі, хто вкрав припаси. I'm right chuffed to have my supplies back, so I'm gonna give you one last Я думаю, у chance. нас тут зараз буде битва. Я пропоную зберегтися. Ой, Боже, він нам дає ще один шанс, як мило. Tell me who you found them on, or you're gonna have to answer to me, my knife, and each one of my people. And your little elf friend won't make it out alive neither. Ча буде весело. Настояти на своєму, що вони не вийдуть з те жалохової. Oh, you must think I'm playing with you. I don't play, and I'm over. Я хотіла просто... Ладно, ми після битви закінчимо. Ой, а ми тут надовго, народ. Я пам'ятаю ці битви, я з нею так намучилась свого часу. Ладно, хорошо. Так. Де він? Ладно. Я до неї... Ага, я до неї не докинусь. Ми ще надалі такі точці стоїмо. Ай-яй-яй. Давайте дощ використаємо. І натхнення. Натхнення, я сказала. Так.
Так, тут у нас раз, тут у нас два, і тут у нас ех, 3. Бубо, у нас тут бубо. Так, я не знаю, як звідси поки вибратись. Так. Кінець ходу. Тут ми на кого вдягаємо? Хто нас тут більше всього постраждав? Броня. Тут нормально броні, тут нормально. Ну, давайте їм такі додамо. Що я можу аж сюди закинути? А, можу. Можу. Так, тут... Ні. Давайте просто вийдемо звідси. І буде вже красота. Так, град. Є, одна прибралась. Так, куди ж з тобою відійти? А куди... А, подожди, я можу отак, зілля випити. Куди біжиш? О, молодець. Мимо. Мимо. Так. Та ти знущаєшся. Так. Боже, в мене так нічого нема. Типу жаху, давайте ми його стілимо. Yet so quickly we find source so dead. Workers are attracted to source. But when another divides, will source change back? What is the source of it? Alexander. Так, ні. Слухай, іди сюди. Ще... Боже, в мене тут нічого не видно. Головне не класнути щось зайве. Давайте з'їмо це. А, все, я нічого не можу зробити. Хорошо. Так, ура. І... Я не сильно вмію коментувати битву. Так, хорошо. Хорошо. Ми їх перемогли. Я пропоную зараз зібрати, що нам тут це дало. Спочатку я зроблю так. Так, збираємо, що нам це все дало. Говоримо з ельфом і будемо вже на цьому закруглятися. Так, а ну підожди. Тут потрібна допомога.
достане, не достане? Ні, не достане. А цим? Що я зроблю так? Я просто не сильно хочу з цим. Вальц. Зараз ми це все зберемо і потім вже будемо розбиратися, що, куди, як, вже в наступній серії. Щоб не сильно втягувати час. Так, тут чиясь рука. Нузі. Ой, Нузі ми взагалі розтрощили. Все, наче, всіх. Золото. Золото нікуди. Кожна рубаха. Зілля. Зілля обов'язково. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Більше я нічого такого цікавого не бачу. Так. Також зілля. О, і відкриваємо. Well done. Sometimes the best way from a situation is the simplest. I hope Griff rests in peace, even if he lives in anger. Верто кажучи, якби була б можливість, ми його б і не вбивали. You helped me. You saved me from a terrible man. But still there is more I ask of you. I know a way out of here, and this I tell you. But there is something else. Спитати Ельфа, що саме він має на увазі. Sahela, a young girl here. I am her protector, and she is everything. A ruler, a seer, a knower, a child. She cannot be lost here. Я постійно забуваю, що з нього перерви тут. Це те, що ви зробите все, що необхідно для того, щоб виконати його прохання. Сказати, що у вас хватає своїх турбот. І спитати, що він має на увазі. Ми ельфи, тому, в принципі, так, тут є чарівна дівчина, яка має зв'язок з природою, тому вона якраз таки Сейхела. Запевнити, що ви зробите все, щоб йому допомогти. It is for all our people, for the world. Give me your map. I show you the way out. A secret, dangerous, but it leads to freedom. I give you this amulet. You must pass it to the elves who still remain. Tell them Sahela is here. They will send help. Please, she is important. I go to her. I wish you good luck, and I thank you for us all. Так, ну, хоча б цим розібралися, тут порятували. Так. Ну що, народ, я відійду, напевно, від поля битви. Куди там? Я сюди відійду. Тут такий хороший вид. Ладно, не дуже хороший вид. Так, ну що ж, це вже 4-та серія у нас. Ми продовжуємо розвиватися, продовжимо шукати пригоди. До речі, тільки помітила, що не пасмо біле. Так, я щось відволіклась. На фоні наших прекрасних, трошки дивно вдягнених персонажів і на фоні чорного кота я з вами прощаюсь. Ми грали в гру Divinity Original Sin 2. Я надію, що вам сподобалося проходження. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і до скорих зустрічей. Пока-пока.